Дорогі одесити, жителі Одеської області і мої дорогі співвітчизники, представники грузинської діаспори, я з радістю вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, добробуту та удачі. Нехай любов ваших рідних і близьких та підтримка відданих друзів вірними супутниками супроводжують вас у новому році. Нехай Новий рік принесе вам радісні і щасливі події. А вашій прекрасній країні України – мир і процвітання. З Новим роком!